Вечір в одеському ресторані закінчився потужним вибухом. Вже не вперше вибухило навіть поза зоною АТО. Минулий випадок стався напередодні на Чернігівщині. Тоді бойова граната вибухнула в гаражі і забрала життя двох людей. Цього разу – Одеса. Молодий хлопець і повний відвідувачів ресторан. Витягнув з кармана гранату, призвів її у готовність і в результаті кинув під поруч стоячий стіл. Від чого граната вибухнула. Очевидці кажуть, молодий чоловік прийшов до закладу вже п'яний. Почав сварити з відвідувачами, сказав, що нібито приїхав з зони АТО, де був бойовим командиром. Потім кинув бойову гранату. У міліції до заяв про причетність чоловіка до бойових дій ставляться скептично. Адже за його спиною три судимості. Чоловік – одесит, 26 років, раніше неодноразово засуджений за ряд злочинів. Це грабіж, хуліганство та порушення недоторканності житла одеситів. На щастя, від вибуху гранати ніхто не постраждав. Двоє людей отримали легкі поранення. Проте у п'яного хлопця вилучили ще й ніж та пістолет, то жертв могло б бути більше. Тепер правоохоронці мають встановити, яким чином військова зброя опиняється в руках п'яних молодиків.